Підсумки курортного сезону підбивають в Одесі. Зокрема, дискутують про стан морської води. Брудною вона була чи чистою? Наші кореспонденти чули різні думки. Лабораторний центр МОЗО. Щотижня місцеві фахівці беруть проби морської води на всіх пляжах Одеської області. Зокрема, визначають концентрацію шкідливих для людини мікроорганізмів. І тоді вже рекомендують, варто купатися на такому пляжі чи ні. Помутнення і газообразування – це присутствие лактозоположительних кишечних паличок. Якщо їх дуже велике кількість, то ми говоримо, що ми не рекомендуємо. Якість морської води на узбережжі Одещини в курортний сезон порівняно з минулорічним погіршилася удвічі. Если в прошлом году у нас нестандартная вода была в основном зафиксирована в Белгород-Днестровском районе, то в этом году у нас нестандартная вода была в основном в городе Одессе. Санлікарі заспокоюють. Загалом ситуація спричинена надзвичайною спекою у місті та потужними зливами. Однак в екологічній інспекції Кримсько-Чорноморського округу з цим не погоджуються. Кажуть, акваторія забруднюється, приміром, через аварійний стан системи водовідведення. І додають відео. Це серпень. На пляжі Аркадія під час дощу б'ють фонтани брудної води. Науковці заспокоюють, не варто панікувати. Мовляв, море тут завжди було брудніше, аніж, скажімо, у Криму, через наявність трьох річок. Однак при цьому вчені стурбовані тим, що останніми роками одеські комерсанти просто на піску будують не лише ресторани, а й готелі і житлові комплекси. Что вы думаете, эти все рестораны имеют свою систему насосную подачи воды наверх и врезка в существующую канализацию? Скорее всего, закапывают эти трубы в песок. В Одеській мерії це заперечують. Вони підключаються до централізованих сітей водоснабження і водоотведення. І якщо цей договір не буде заключений, цей об'єкт ніколи не буде введений в експлуатацію. Що ж до брудних фонтанів на пляжах Аркадії, то ми знайшли ці місця та, до прикладу, побачили прямо на піску каналізаційний люк. У мерії нас запевнили, це частина зливового колектору. Хоча й визнали, труба дірява, її слід ремонтувати. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.